Як змінилось ваше ставлення до Зеленського у порівнянні з тим, яким воно було до 24 лютого повномасштабного вторгнення і після нього? Як змінилось моє ставлення? Це дуже складне питання. Взагалі, я чомусь пропустив вибори президента, але якби я пішов би на вибори президента, я би проголосував би точно за Зеленського. І, без сумніву, він повів себе мужньо під час війни, особливо перший місяць, залишившись в Києві. Хоча, це дуже складне питання. Чи повів би, чи могла б бути якась альтернатива краща на місці Зеленського в березні цього місяця? Точно не могло би бути. Чи він все робить правильно? Я думаю, що не мені осудити, бо я не знаю всієї внутрішньої кухні, але я думаю, що дуже багато помилок є, дуже багато недопрацювань якихось. В тому числі, в першу чергу, це в Верховній Раді, там в Офісі Президента і так далі. If you want to support my channel, you can subscribe my Patreon. And if you have some questions that are interesting for you to hear from Ukrainian people, you can text this in comments. Моє ставлення насправді не дуже сильно змінилося, тому що я була із тих людей, що на самому початку підтримували Зеленського. Я не очікувала від нього якихось там прям змін, що Україна стане супер-пупер якоюсь там державою, що дуже сильно все зміниться, але я думала, що це буде непоганий кандидат з огляду на те, що мені хотілося, щоб у нас були якісь нові обличчя в країні, і я думала, що це може все ж таки якось позитивно вплинути. До війни я вважаю, що були і позитивні, і негативні моменти з Зеленським, але після війни, точніше, коли вона почалася, я вважаю, що дуже важливо підтримувати нашого лідера. Я дуже задоволена тим, як він побудував свою піар-кампанію, як він спілкується із іншими політичними представниками у світі. І мені здається, що це той лідер, який був потрібен Україні під час війни. Я не уявляю нікого іншого, скажімо так, на його місці. Ви знаєте, що я вважаю, що Зеленський зробив дуже багато, як людина, яка по віку не... Скільки це йому? 45 десь, да? Тобто він в своєму віці, він дуже багато, саме коли початок війни, 24-го, це сталося, він дуже багато як президент зробив, дуже багато. Я не хочу казати зараз речі за Порошенка, але тоді було зроблено дуже мало за 5 років правління його при владі. В плані військовому. Він в сенсі, він майже нічого не зробив, так? Але треба було робити. І війна ж вона була, да, тоді. Була війна і був президент, але нічого якось стояло і нічого підтримки ніякої не було. Я маю на увазі внутрішньої, саме в країні нашій. Нічого, якось так, це якось минало, наче це не з нами. Це десь було в стороні. У нас був час і треба було це робити. А Зеленський, я вважаю, що дуже багато робить. В плані політичних перемовин з Америкою і з Западом він дуже багато зробив. Хвала. Підтримую нашого президента Зеленського. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Я за нього не голосував. Я голосував за Порошенка. Я до нього не ставився особливо критично. Тобто людина певним чином працює, заробляє гроші, він якось розвивається. Я думаю, що можна було б вигадати дуже багато інших царин, таких самих же контроверсійних, як і, приміром, комедійна сфера. Або як називається царин, котрий він працює. Наприклад, там бізнес, котрий виготовляє цигарки. Дуже суперечлива штука, навіщо так робити? Тобто це шкодить здоров'ю людей. Напевно, не всі розуміють це, бо не всі володіють якимись джерелами стосовно статистики, стосовно шкоди коріння на власне здоров'я. Тобто це для мене не питання, я пригадую це тому, що дуже часто хто до нього ставиться критично через це. А після 24 лютого я ставлюсь до нього, напевно, дещо більш позитивно, ніж раніше, а саме як до президента, котрий розуміє, що він робить, і поводиться як президент, котрий розуміє, як повинен поводитися президент. Сейчас я стал его всерьез принимать в связи с последними событиями. Мне знакомые рассказывают, что с Пущей Водицы он повыгонял очень много заевшихся там, сдач.
туда заселил детей. Сейчас он начал реально работать, и этот человек войдет в историю. Ставлення, ну як ставлення? Не знаю. Мені важко на це питання відповісти, я його особисто не знаю. Так що я тут, ну як? Він молодий, що він не втік, не з'їхав, хоча у нього були всі можливості, всі підштовхування до того, щоб він з'їхав звідси. Ну він не з'їхав, він вистояв. І це, звісно, підняло у мене його авторитет. Ну, а крім цього, більш я не знаю, що. Багато що каже дуже вірно, не знаю, там хто йому пише ці речі. Ну, я вважаю, що багато вірного каже. Ну молодець, коротше.